Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш – просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM. Із океанами, полями, і стодолами, і з місяцем, і сонцем на плечах. Лечу, обліплена народами, як бджолами, і атомні гриби в моїх очах. Кривавий мій, могилистий, космічний, споживач пристрасних людських страждань і мрій. Не спопились мій вік двадцятивічний, не змався ти, двадцятий віче мій. Добрий вечір, це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ» 98 FM. І вірш Миколи Вінграновського, написаний в 1960 році, звісно, був присвячений 20-му вікові, 20-му сторіччю. Втім, я інтерпретую його сьогодні як вірш сьогоднішньої передачі Миколи Вінграновського, присвячений нашому гостю. Він на сьогоднішній день вже відомий український сучасний поет, 19-річний сучасний поет, якому вже 20-й вік або 20-й рік іде, в нашій студії пан Віталій Білозір. Вітаю. Вітаю вас. Добрий вечір. Як будете святкувати 20-те свій день народження? Ну, я сподіваюся, що ми будемо його святкувати в мирній Україні, всі разом, в переможному колі. Буде велике застілля, я це точно впевнений, всі доживуть, всі будуть радіти, і всі ми з вами знову зустрінемося і будемо святкувати 20-річчя моє. Твоє? Так. Да. Ваше чи твоє? Буде спільне 20-річчя. Будуть всі будуть 20-річні, всі будуть молоді, прекрасні і бажані. Чудово, де? Ну, десь будемо. Десь я уточнюю для всіх, щоб всі вже знали. Вийдемо на Майдан і будемо цей, як писав Тичина, на Майдані коло церкви, тільки там революція гуде, а в нас буде святкування густи. Так, значить, у тебе нещодавно був реліз, навіть два релізи. Да? Я називаю реліз. Я звик так говорити, тому що я зі світу музики, і хоча б ми всі ці митці, нехай буде релізи. Значить, і те, що я особисто передивився, це паперовий хлопчик, і там ти згадував свою бабусю, яка фактично вивела тебе, вона була керманичем того автобуса, в якому ти приїхав сюди, до нашої передачі. І вона досі з тобою. Вона досі допомагає? Так, звичайно, бабуся досі залишається першим поціновувачем моєї творчості. Вона найперша, хто читає, хто радить, хто критикує мої твори. Вона слідкує за мелодикою, слідкує за змістами, бо все було не так трагічно, як пишеться. Але, на жаль, от тому та бабуся досі є яскравим провідником. А чого трагічно пишеться? Ну, пишеться трагічно, ну що, я чоловік, який любить драму. Ну, добре. А комедія? Я вже друга маска. Ну, тільки драма. Тільки драма. Поки що, принаймні. Поки що, ну, звичайно. Ти навчаєшся на... Філолога української мови та літератури, літературного редактора, на факультеті української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка в Національному педагогічному університеті імені Михайла Петровича Драгоманова. Фуф! Отак, можеш видихати. Фу. А що в школі більше подобалось з предметів? А взагалі в школі мені дуже подобалася історія. Так. Це була перевага. Я там із третього класу десь там щось ходив до бібліотеки, щось брав, щось читав. Це мені було цікаво. От і взагалі я хотів бути вчителем історії. Так. Але так само ж бабуся теж зіграла ключову роль. От вона мене свого часу відправила на сцену. От, де я там із 3 років читав Тараса Шевченка. «Як умру, то поховайте мене на могилі широкій». І мені стало так сумно за чоловіка, він помер. І там кров старіками тече, розридався. От. Ну, це було в 3 роки. Потім я, Шевченко став теж своєрідним провідником. Я теж дуже йому завдячую, тому що, він привив мене до поезії. І я там із 12, мабуть, десь із класу 6, та 12 років, я активно був на сцені. І взагалі там уже
при випуску зі школи бажалося, аби я був актором театру та кіно. Так, бажалось тобі чи бабусі? Бажали всім, ага, і мені всім. Теж. Так. Але якось так склалося, що поезія стала першопланова, вона увійшла повністю і зайняла все моє життя, стала єдиним джерелом, прорвала дамбу. І я кажу, ну все, все, там кілька днів до подачі документів, я кажу, я без вас подавав заявку на філологію українську, але, кажу, от треба, треба, бо я туди пішов. Всі були проти, але всі згодились. Ну, якщо ти вже заговорив за поезію і підійшов в своїй розповіді до поезії, то я пропоную, давай почитаємо щось, послухаємо, точніше, щось з твого. Ти захопив відразу паперового хлопчика, у мене питання, а може щось, от ти пам'ятаєш найперше, щоб ти міг продекламувати зараз? Найперше, що я пам'ятаю, з перших, ну. Да, ну, взагалі є ж рання творчість, коли ти вчився писати, коли ти намагався щось десь з чимось зв'язувати. До речі, писати мене теж бабуся ж застала в 14 років, вона каже, ну, сцена таке, давай вже напиши щось своє. Це був День вчителя, я декламував вірш своєї класної керівнички про її вчительку. Угу. От. І ми ввечері там з бабусею зібралися, і вона каже, ну, давай спробуй написати своє. Я кажу, та, давай, давай я спробую. І я в той вечір написав алюзія між піснею Мозгового «Минає день, минає ніч» і трошки Шевченка. Та? З Мозгового взято кохання, а з Шевченка взята філософія про день і ніч. Mm-hmm. І в мене було там «Минає день, минає ніч, життя проходить непомітно, і ти приходиш в мої сни». Ну, я до кінця не пам'ятаю, але це таке. От, і я потім взагалі на місяць за це все закинув, потім у січні місяці чомусь мені приснився вірш. Так. Ну, приснився. Це досить цікаво. От і досі мені сняться вірші. Я не завжди їх запам'ятовую, але переважно вірші, коли приходять, вони залишаються. Мені сниться не сам вірш, не сюжет віршу. Мені сниться, як я пишу. Я пам'ятаю деякі слова. От. І те, що мені приснилося тоді, це була Біла Панна, і я написав вірш щось про січневу панну, бо це було в січні. Так. От. А вже десь березень, квітень, я вже почав активно, майже щоденно працювати зі словом. От. І є період там десь 2 років, коли вірші взагалі, ну, я їх не сприймаю, не визнаю. Це була просто, ну, як чернетки були. Ти навчався, ти експериментував, ти знаходив щось своє. І ось ці вірші, вони були першими, то я їх... І, відповідно, не пам'ятаю, але вони всі є, вони всі зберігаються у блокнотику, виписані ручкою. От, це бабуся теж змусила зробити. Ти мені хочеш сказати, що ранішнє ти не пам'ятаєш? Не пам'ятаю взагалі. Так, тоді пропонуй свою версію. Тоді все ж таки в паперовому хлопчику є один із віршів, який досить ранній. Ну, він теж із тої, з того переліку попередньо, ну, десь йому років 3 десь точно. От. Але чомусь він мені дуже симпатичний. Тобі, антихристі у білім, у волохату чорну ніч спалили очі. І не цілі. Христа набили. А мені Христа набили в центрі лоба за те, що губи у крові. І біла місяця озлоба спалила тінь на рукаві. Тобі, засніжені її голі, уперше й тимеже своїх. Тремтять слова у моєму горлі, коли тебе цілує сніг. Слухай, Білл Гейтс колись сказав, не ображайте ботанів, тому що вони потенційно будуть вашими директорами в майбутньому. А от скажи мені, ти багато читав в школі? Це нещодавно була школа, тому, в принципі, не важко згадати. Так, не важко сказати, але як у мене було з літературою? Я не скажу, що я фанат читання, що я дуже багато читав, от, але у мене була прекрасна вчителька Тетяна Іванівна і Кравченко Тетяна Іванівна, взагалі геніальна вчителька української мови і літератури. І виходило так, що у нас був один урок, у нас було гуманітарний клас, і у нас було дуже багато мови і літератури. І в нас один урок Тетяна Іванівна нам розказувала про твір, розказувала сюжетність твору. І 2 уроки ми працювали саме із текстом. І виходило так, що я майже нічого не читав, але я все знав. Тобто контрольні, ти уважно слухав. Да, контрольні я писав там на 10, на 11 з літератури. От. І так виходило, що я майже нічого не читав. Але я
і досі. Ти в контексті? Так, да, да. Я от знаходився на рубежах. Ну, а ти себе міг би назвати ботаном? Ти спортом займався? Ні. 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 І не вчився. Ну, ми... От я не теж... вчився, як не вчився? Ну, я теж... в школі. Ну, вчився. І зараз але вчився. Я теж золота межа між... Окей, окей. А фізкультурою займався? Ні, я навіть прогулював її. Угу, угу. Так, ну, це теж варіант. Так. Ну, дивись, у тебе... Я читав твої вірші, вірші з паперового хлопчика. Де ти береш все це? Взагалі... Я вибачаюся, шановні слухачі, хто не розуміє моє питання, ну, я думаю, варто просто звернутися до поезії Віталія, і тоді ви зрозумієте, чому я так загально питаю. Де ти береш все це? Взагалі, поезія, от ми ж нещодавно були на поетичній каві, де було питання, що таке поезія. Так от, поезія, прозвучало те, що поезія – це емоції. Але ж емоцію треба витримати, треба пронести, і можна насидити поезію іншими емоціями. Тобто, і де я беру це все, це дуже складне питання, тому що інколи це приходить саме. Я можу розуміти за кілька днів до того, як напишу вірш, я можу розуміти, що мені ну, треба написати. Щось що... приходить. Так. От я відчуваю. Це якось на підсвідомому відбувається, але я знаю, що цей процес вплине на вірш. Ну, ти ж кажеш, що ти навіть у вісні. Так, і у вісні. А що ти робиш для того, щоб бачити вірші у снах? Нічого взагалі. Я крепко сплю і лягаю о 9, коли в жашку. А коли в Києві? А коли в Києві, як приходиться. А чому от, так і приходиться? І чому, коли приходиться, то... Вірші тоді не сняться. А хороший сон? Ну, це правда, що поетові треба якийсь духовний, душевний струс, якийсь шок певний для того, щоб щось народити? Так, це можна відігравати на теж на емоціях і на людях. Люди приносять за собою певні емоції. І не завжди вони є хорошими. І на оцих контрастах, коли є добрі люди, є погані люди, є люди, які тобі нашкодили, є люди, які тобі допомогли, ти можеш черпати дуже багато натхнення. І от саме так я і працюю. Я живу тільки на драматичних емоціях, через те вірші драматичні. Мені це приносить, ну, коли я напишу вірш, я позбуваюся негативу і позбуваюся драми. Слухай, тоді скажи мені, будь ласка, от якщо ти говориш про драму, про драматичні емоції, почуття, то оцей хлопчик з такого крихкого матеріалу, як папір, це ти? Це я, так. Ну, у мене є тут вірш, теж називається «Паперовий хлопчик», і там в кінці написано ж «Мій паперовий хлопчику, зовсім скоро, але не зараз, я відпущу тебе з голосом власним у світ». Ну, давай вже, декламуй повністю цей вірш тоді, якщо вже розпочав. Ну, так, давайте тоді зараз. Я налаштувався, сподіваюся, слухачі і глядачі теж готові слухати. Паперовий хлопчик. Я самітен, мов меже темного коріння. У вічах моїх межі крил зблідлого сутеніння. На голому тілі чорне оперення, а от тіні лише допломінює запізніле богомоління. У руках паперовий хлопчик проситься в небо. Ніжні його обійми, немов виноградні стебла. Пальці мої розрізають і сукровиці з їх тепла, люблячи тне мою мрію. Крони дерев пульсують у мене на скронях. Мій паперовий хлопчику зовсім скоро, але не зараз, бо нині морок моїх думок. Я відпущу тебе з голосом власним у світ. А поки обіймай мою стиснуту на тілі руку. Віталій, от поетичне мислення, воно, ну, в певній мірі мислення абстрактне. І я розумію, що це світ, який ти створив, власний світ. І коли ти, і кожен вірш – це певний світ. Коли ти створюєш свій світ або свої світи, наскільки далеко ти від реальності відходиш? Насправді, от реальність допомагає створити те, чого тобі бракує в ній. От тут оці всі метафори, оці всі крони дерев, ну, це все уособлення ти бачиш, але ж поезія – це те, що ніколи не звучало. Це слова, які нам усім відомі,
але яких ніхто не поєднував між собою. От. І тому аби була емоція відображена не просто «мені погано, я вмираю» і все. Ти знаходиш образ, за який можна зачепити цю емоцію. І далі ти підбираєш до нього слова. Ну, от і це допомагає створити певний світ. Окей, але наскільки він далекий від реальності? Ну, я не можу сказати, чи він близький, чи він далекий. Для мене він мій. Ну, тому що градації не існує, я розумію. Так. Для мене він мій, і він мені реальний теж. Ну, дивись, ти отримав німецько-українську премію імені Олеся Гончара. За паперового хлопчика, правильно? Так, за рукопис. Ти відчуваєш увагу до себе зараз з боку ЗМІ, з боку, може, більше поціновувачів з'явилось, фанів. Можливо, увага з боку вже іменитих поетів. Ну, це все присутнє. І ще більше присутнє того, що дуже багато хто тепер сприймає Білозіра як людину, яка може до них поставитись зверхньо, хоча я не розумію, я всіх люблю і всіх ціную. Ну, слухай, всіх любити і цінувати не значить не ставитись зверхньо. Ні, ну взагалі я поважаю. Ну, взагалі до поезії чужої я ставлюся досить критично, як і до своєї. Тобто я від себе вимагаю дуже багато. Аби я ж в мене були прекрасні там вчителі, на яких я вчився писати. От що поезію я прочитав тоннами. І я не можу, коли це звучить дуже фальшиво. Коли це, ну, можна, звичайно, сприймати, не сприймати. Але коли підходять і питають, як, ти ж мусиш дати реакцію. І не завжди вона позитивна, не завжди те, що хочуть чути всі. Ну, і не обов'язково улесливо говорити слова. Звичайно. Я теж вважаю, що треба сказати правду, нехай це правда гірка, як кажуть, то так, трохи тривіально звучить, але менше з тим згоден. Але що паперовий хлопчик мені приніс багато. Паперовий хлопчик приніс увагу від критиків. Тобто мене бачать, мене цінують, мене читають. І мені це дуже симпатично, тому що раніше теж були читачі, їх було теж достатньо для мене. От, але паперовий справді став таким, ну це ж перша збірка. Передмову написав Петро Мідянко, лауреат Шевченківської премії. Та? На репродукція картини Кирила Проценка. Тобто це все відомі люди, які згрупувалися, та? Були згруповані і привиті до мене. Та? От. І відповідно, що це теж люди звертають на це увагу і розуміють, що на всяку єрість така публіка не прийшла б. Тому так, це сприймається. Ну, ти не лякаєшся такого стрімкого росту популярності? Взагалі треба відмежовувати себе від читачів. Окей. Так. Вони є, вони присутні, я їх можу чути, і вони читають. Але я спілкуюся там з усіма, по-дружньому, але я не скажу, що я б цього боявся, чи я б навпаки не сприймав, якби цього не було. Це відбувається, це просто потік. Тобто пішло джерело, і воно йде. А як воно розмиє русло, це вже інше. Треба сказати, шановні слухачі, що Віталій до того, як випустив свої дві книги, виставляв свої вірші просто в Фейсбуці. Це достатньо відомий факт вже в інтернеті. Я далеко не перший, хто згадує про це і говорить про це. Ну, і я також думаю, що це певна риса скромності. Сказав. Давай послухаємо твій наступний вірш, напевно, з іншої збірки, яка має назву «Ігри із жовтою квіткою». Та, ну, я певно, коротенько розкажи трошки, про збірку, та, дуже коротко. Ота, це досить випадково, до речі, завдяки Фейсбуку. Мене знайшов перекладач, ну, мене перекладали в Польщі, Тадей Карабович мене перекладав, друкував в журналі «Пізаріо», от. І мене звідти ж знайшов перекладач Януш Всеслав Буднік, який мені просто написав повідомлення, я хочу це зробити, мені це цікаво.
Я кажу, видати... добре, видати книгу. Та, я хочу зробити переклад і показати тебе ще польському світові більше глибше. Ну, тому що тоді була, це був початок війни, до речі. Це все сприймалося. От, і він запропонував, я згодився, швиденько все йому дав, подав інформацію, і він цим всім зайнявся, і це було десь, мабуть, 3 місяці вся ця видавнича колотнича відбувалася, і уже в серпні місяці мені на пошту прийшли книги. От, «Ігри із жовтою квіткою» – це білінгва, вона двома мовами – українською і польською. От, і я б хотів і звідси прочитати вірш любовний чомусь. Епіграф із Миколи Воробйова «Сад синіх дерев». Ти не прокинешся вранці, бо жодне дерево не матиме цвіту темнішого, ніж твої сни. Листя як первість грому, як перед вічністю дзеркало, розжевріло й синіє. Блукають пси туманами безпритульні, їм би пелюстя вишневого, аби на шляху не розміняти лукавості власної. Але, на щастя, в саду жодне дерево його немає. Не обрізай коси русої, щоб хтось із ім'ям голосним і тривожним сині листя вплітав тобі, бо від троянд пальці кров'ять. І волосся твоє стражденніше, ніж прокинутись під деревом синім у синій траві і збирати із тіла синіх мурах, ніби все це з рук твоїх золото. Здається, в одному зі своїх інтерв'ю ти згадуєш такий факт, що тобі, здається, по приїзду в Київ допоміг твій товариш Іван Крюгер. В тому, що ти читав. Фактично, він підкидав тобі, тобою сказано, правильну літературу. Так. Що це за правильна література? По-перше, ще навіть до приїзду в Київ, ми з Іваном знайшлися на Фейсбуці, і ми там із ним листувалися. Іван мені вперше там надіслав лист, коли зараз до мене звертаються молоді поети, як треба писати. Я надсилаю лист Вано, і я кажу, ось вам детальна інструкція, що таке поезія, і як нею можна... коригувати свій шлях. Ти свій лист? Ні, лист Вано, який допоміг мені свого часу. Ти пам'ятаєш його? Я його не пам'ятаю. От, там... Послухайте, шановні друзі, насправді Вано Крюгер тут, і ми запрошуємо його в ефір. Будь ласка, Вано, заходь, сідай і розкажеш нам про це, поки ми з Віталієм продовжуємо теревенити. В принципі, воно вже готове. Ти пам'ятаєш той лист? І про що це було? Звісно, ще пам'ятаю, але все ж таки це був лист суто для Вітальчика. Він трошки оприлюднює приватне листування, та, хоча і теж в приватних цілях і речах. Але без деталей. Але йому плюс. Ну, це все ж таки поезія річ надзвичайно найінтимніша, і так, та те, що я ділився тими, кого я люблю, і власне ділився тим, як треба поезію бачити, як її треба відповідно. Бо от було запитання, я ж так сидів, уважно слідкував за тим, що там створює власне світ. Поет нічого не створює. Він не грається в цій дурниці, фіглярство. Поет наближається до єдиної істинної реальності. От так. Єдина істина реальність суб'єктивна в очах кожного поета. Адже завжди існує питання, а судді хто, де перуки з мантіями. Тому це теж така штука. Але... єдиний суддя, світ в очах у Бога. Друзі, насправді я хочу відкрити вам трішечки, привідкрити лаштунки. Пан Вано Крюгер – це дуже цікава людина, з якою... Товариш! Вано Крюгер – це дуже цікава людина, з якою цікаво спілкуватись. І ми обов'язково присвятимо окремий ефір, бо там океан думок і тез. Вано, як тобі творчість пана Білозіра? Ну... якщо я... Тільки так, неупереджено, будь ласка. Закрий вуха. Якщо я радив там на самих початках Вітальчикові і досі так вийшло, що я тут, то вочевидь все добре. Окрім того, я виступав на презентації Віталія в Пінчук Арт-центрі. З хорошим вітальним словом, я навіть фото звідти, де я так виступаю, розхвалюю Вітальчика, він так видно, що дуже-дуже соромиться. Да? Що рідко буває, маю сказати.
Ось, єдине, що я можу сказати проти, бо це було за. Це було проти, тепер буде контра. Я, звісно, допомагав мінімальною редактурою на початках, та насправді редактура мала бути значно жорсткішою, але вона і потребувала значно більше часу. От. Ну, який відсоток редакції відбувся? А перший рівень, мінімальний. Угу. Ну, я так собі розумію, що це відсотків 10, приблизно 15. Ну, це можна по-різному розмислювати. Тут йдеться про рівні радше, не про відсотки. Ну, я хочу сказати, що воно теж разом із бабусею, я надсилаю воно в приват-вірші, він теж ж підказує мені там дещо, там якісь словечка поправити. Тобто Іван все одно залишається редактором і коректором віршів на основах. Тобто фактично Іван входить в той трикутник політбюро, який врешті-решт вирішує. А можна підібрати актуальнішу політичну метафору. Є така інституція «Тройка Європейського Союзу». Так і називається «Тройка». Окей, окей, нехай буде так. Але з товаришем, я думав, політбюро. Тому, добре, Іван, на твою думку, з паперового хлопчика, от який єдиний вірш ти виділяєш і ставиш його на п'єдестал? Ну, це дуже просто. Там є вірш, присвячений мені. А, хоча не так просто. Там є вірш, присвячений мені, і є вірш з епіграфом з мене. Та? Так що тут треба подумати. Окей. Я просто... Шановні слухачі, я знаю про існування цього вірша, і чув, і читав його вже. Але раджу послухати, пропоную прочитати, власне, ще раз для того, щоб ви почули цю чудову поезію. Насправді Іван забувся, тут є ж його найулюбленіший вірш, який теж написаний одним із ранніх. Це вірш про зелених псів. Думки поділились. Так. І, на жаль, він знайшовся перший. Я сказав. І, на жаль, він знайшовся перший. І автор наполягає. Той, який присвячений, але тут... А присвята не збереглася. От. Але автор наполягає, слухаємо. Коли зелені пси приходили по мене, я був на відстані ядра і так близький до неба, що навіть проміж ребра сміявся із зелених. Коли зелені пси мене вхопили в литку, я марив так солодко упасти в живоцвіт. Коли зелені пси мене вхопили в стегна, мені здалося, що тоді я вже лежав в антенах і мріяв тільки про політ, в якому зело звини зійде як новий слід. Коли зелені пси забрали у мене очі, забрали дотики і слух, я був німим, мов дим. Але коли зелені пси лишили тільки серце, я їх любив. Красиво. Красиво. Незважаючи на те, що Іван сказав, що поет нічого не створює, а навпаки, наближається до найреальнішої реальності. Єдиної істини. Так. І твій підхід мені зрозумілий. Віталій, а для тебе написання віршів – це... Ну, це гра? Для мене це транс. Коли я пишу, я зазвичай пишу, коли кудись іду. Мені чомусь так. Це подобається. Я не бачу нічого. Тобто ритм допомагає? Так. Да. Угу. Я не бачу нічого, я відчуваю... Я навіть не чую нічого, можу не чути. Ні гавкоту, ні риву. Обережно на переходах. Я берегами ходжу. На підійде, добре. От, і цей. І ти впадаєш, ти концентруєшся на емоції. І я з Іваном взагалі не згоден про те, що не створюєш світ. Ти бачиш те, що бачиш, і ти його переносиш словами. А бачиш, тут питання полягає, хто? Персона, яка що бачить? І от нещодавно... Це фіглярство, Вітальчик любить таке. Нещодавно пан Гаррі Гофман, він же Езра Книжник, на своїй сторінці виклав пост про те, що йому дивно, і я погоджуюсь з ним, йому дивно, коли на якихось фестивалях чи конкурсах дають перемогу, призи за найкращого. Адже в мистецтві кращого бути не може. Може бути щось унікальне завдяки людині або групі людей, які створили щось цікаве, красиве, унікальне, оригінальне, неочікуване, як хочете називайте, які хочете епітети використовуйте, найближене до реальності або гра світ, і це не має значення. Головне, врешті-решт, щоб глядач
зупинився і захотів «я хочу ще». І знайшов це в інтернеті, на папері, прийшов на виступ, заплатив за квиток, отримав задоволення, можливо, якісь думки. І от я думаю, що я погоджуюсь з паном Гаріком і вважаю, що ну от неможливо сказати «він кращий». Просто на сьогоднішній день його форма думки, образи, бачення – або те, що він чує, відображає, пропускає через себе, це є найцікавіше і найактуальніше в цій часовій хвилі, в якій ми там пливемо, да, яка несе нас в цьому океані. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, тут занадто багато тез. Власно? І питання, тобто, щодо якої тези? Як ви вважаєте, чи варто все ж таки оцінювати найкращий поет, адже, можливо, треба найцікавіша поезія цієї людини на сьогоднішній день. Тобто от за це давати призи, оцінювати людей, але не судити. Ну, я можу сказати так. Та? В мене вийшла книга есеїв якраз про поезію, про канон української поезії, де я обрав 10, на мій погляд, найкращих, найважливіших, просто найгеніальніших поетів, які коли-небудь писали українською мовою, ну і пишуть, там ще частина на щастя. Писали і пишуть. Так, так, угу. Так. Я перелічу їх. Це Олег Лишега, це Михайло Григорів, це Василь Голобородько, це Петро Мідянка, вже згадуваний автор передмов до двох моїх книг і до книги Віталія Білозіра. Це Василь Герасим'юк, це Тарас Мельничук, це Емма Андієвська, це Павло Тичина, це Іван Драч. І вже і це теж згадуваний вже Вітальчиком Микола Воробйов. Тобто це 10 найкращих. Мені здається, я бачив. Ти виставляв цей перелік в інтернеті? Так, так. Певно, що книга називається «Розчахнута квітка», вийшла вона у видавництві «Лаурус». Ось я помічав в інтернеті, я дивився на цей пот, читав його, і я пам'ятаю, що я бачив його. За щонайменшої нагоди я цей перелік свій наводжу, тобто ці імена мають звучати, на жаль, вони звучать так часто і не в тому контексті, в якому мало б. Насправді, у тебе буде нагода. Я вже кажу, запрошую тебе, став на олівці. Я вже погоджуюсь. Єдине, що я тоді ще скажу такий невеличкий поскриптум до цього переліку, бо мені дорікають мої колеги-критики, що от я там не назвав того, і це дуже смішно, бо от в мене є перелік цих 10 імен, і є 3 крапки завжди. Тобто канон не може вичерпуватися тільки 10 іменами, завжди є ще, мені теж є сказати, я писав далі про Богдана Рубчака, про Максима Рильського, про Миколу Бажана, про Патрицію Килину, про Віру Вовк. Тобто є ще продовжувати так далі цей перелік. І є навіть далі позади, кого я назвав. І, скажімо, Андрій Малишко, теж уже сьогодні згадуваний на факультеті, імені якого навчається Віталій, у нього вчора буквально день народження, і не просто день народження, в нього ювілей. 110 років з дня народження. Так що це, от так само це ім'я має зазвучати ще раз, і так само варто його підкреслити і привітати з днем народження. Тож вітаємо пана Андрія Малишка, а переходимо знову до Віталія Білозіра. І хочеться, якщо вже ми почали про перелік поетів українських, то давай згадаємо книгу в перекладі азербайджанською мовою, правильно? Так. Взагалі, ми з Іваном теж тут присутні, так само присутній Петро Мідянка. От, запросив нас арт-критик Костянтин Дорошенко, завдяки якому ми тут і з'явилися. От, взагалі, азербайджанська антологія видав її пан Салім... Бабулаоглу. Так, дякую. От. Сюди входить, антологія починається Шевченком, закінчується мною. Є тут представники, яких назвав Іван. І ця антологія – це антологія української сучасної поезії, але все ж таки від тих паростків, які живили українську сучасну поезію. Тут дуже великий перелік. Можливо, не варто, але її можна знайти, здається, в мережі. Можна знайти в мережі. Видавництво?
А видавництво це Азербайджанське, про нього можна тільки почитати в мережі. Зрозуміло. Там є перелік. І в мережі є ця книга? Тобто можна інтернет-видання чи замовити? Я сумніваюся взагалі. А де можна придбати тоді? Тому що це видано за 30 річчя. А це ж азербайджанською мовою, українцям не цікаво. Да, все, це зрозуміло. 30... Не те, що не цікаво, можливо, хтось з востоковедів, вибачай, що перебуває. Ну, скажімо так, це для азербайджанського читача. Так, так, звісно, да. Виключно. Так. І вона до 30-річчя незалежності України була видана. Коли? Нещодавно ж. Так. Від Шевченка до Білозір, ну, правильно? Та скільки поетів? Вже ж 30 поетів, так? Чи менше? Здається, 30. 30, якщо не помиляюсь, 30 поетів на, до 30-ліття незалежності. Ну, а який з віршів твоїх увійшов в цю збірку? Вірш увійшов, так, так, «Колискова про бджілика», де епіграф... Давай послухаємо. І звано Крюгера. Нехай українці знають, який в нашу мову, як це, значить, що він є в цій збірці. Так, так, так. Ой, це буде складно. Давайте я щось інше прочитаю. А чому це буде складно? Бо я не пам'ятаю, де він знаходиться. Це ж треба все відшукати було. Ну, ми готові потерпіти декілька секунд. Як же, погортай зміст, ти що? Ну так, погортай зміст. Там що, там 100 віршів. Ну, давай я швидше знайду. Окей, Іван. Я сам можу. Іван знає збірку. Ну, Іван же ж він краще був за автора. Так. О, дивіться, бачите, я казав, що все буде дуже просто. Так, «Колискова про бджілика», епіграф і звано Крюгера. Лейло, Лейло, метелик Марія, сядь святому отцю на чоло, щоб зникли у нього злі мислі. Лейло, Лейло, метелик Марія, сядь святому отцю на уста, щоб позбавились скверни вони. Лейло, Лейло, метелик Марія, сядь святому отцю на бороду, бо це красиво. Засинай, хлопчику, з юнським примарним обличчям, з якого ясніє невинність, ніби роздмухана ніч. Темінь собача між маняками і листям гаряче блудить, мов би розчахнутий гнів. Засинай, хлопчику, поки нариси твого тіла ніжить дихання чуйне й тяжке. Видихи б'ються об плечі, ніби бджілик білий струшує вогкі крила об світло плоске. Спи, хлопчику, бо вже ж цей білий бджілик сів тобі на уста, сів тобі на груди, сів тобі на пояс і завмер. Хоча я помітив, в твоїй поезії більше проходить синій колір і всі його майже відтінки, і чорне пір'є, вороняче пір'є, отакий образ. Він проходить. Це з'являється не в одному творі. Особливо все, що стосується емоції кольору синій. Чому? Звідки? Чому емоція синя? А це цікаве спостереження. Просто. Це спостереження? От, я це, наприклад, не помічав. Я дарую тобі твій символ, який ти постійно згадуєш. Це чорне вороняче пір'я і будь-які прояви синього. І синя птаха і тут наслідила. Ну, це теж, до речі, цікавий твір, оскільки я, наприклад, писав свого часу роботу в університеті в порівнянні перекладу, значить. І там, до речі, сильно синь, блакить, голубінь. Там дуже багато цікавих перекладів цього твіру. Ну, єдине, що він тут не перший, Макс Метерлінг, це так само алюзія на 19 століття там. До речі, про синього птаха. У мене є такий вірш навіть, якщо здається. Давай, залюбки, залюбки. Синій птах розміром в серце людське просить у мене шляху врізати свого. Кажу йому, лети звідси, бо поночі оперення яскраве станеться чорним, і чорнильні сліди залишатимуть каламуть. І білі пагінці ніг твоїх бігцем спопеліють, як зірка на твоєму красивому лобі. Тоді птах урвався мені у сорочку, каже, серцем твоїм блакитним стану. Тільки доведи мене до саду дикого, де Христа прибили до Христа. Відповідаю йому, що шляху того не відаю, як і серця свого не віддаю. Здіймається птах під небо, немов у лоно, немов у хвилі, одважно і мирно. І курличе мені в серці, болю просить. Тулюся долонями, аби не вчувати ні пісню, ні жалю. А вже вечоріє, ліг у траві. А птах відчає мені на чоло, бачив шляху твого кончину. Біля урвища ждуть тебе друзі і хрест, як Христа. А от твого села лиш кістяк, і при дорозі одна недопалена з вікнами навстіж хатина. Розгнівався я, птаха відкинув від себе і у лузі нарвав пощерблену сонцем калину.
Три ягідки на долоні лежать, немов дні останні. Хлип, ягідка перша, крильцями тонкими, об вітер глиб і полетіла. Думаю собі, з'їм цих дві скоро, бо й вони зрадять. Кличу тепер птаха, не одгукується. Даром серце йому не віддав. Біля урвища кострище, а з урвища вітрище. П'ятого цвяха друзям у руки дає. Я читав твоє інтерв'ю за 20-й, здається, рік. Якщо не помиляюсь, в Літгазеті. Інтерв'ю і приклади твоїх творів того часу, і принаймні виставлених там. І там я спостерігаю більш чітку риморитміку, я би так сказав. Паперовому хлопчику більше верлібру. Я пам'ятаю, що ти щось згадував подібне на першій каві останній. Але давай ще раз поділимося твоїми думками і баченням, чому верлібр зараз панує в твоїй творчості. Ну, знову ж таки, я не закінчив, але менше з тим. Да, добре. Чому верлібр зараз панує в твоїй творчості? Окей. Перепрошую. Ну, знову ж таки, коли ти тільки навчаєшся, тебе є приклад класичної форми. Класичного метра, там, римованого, ідеального, ритмічного. І ти мусиш набрати базу для написання. Ти мусиш навчитися писати так, аби розвивати свою думку, аби знаходити себе далі. І я знайшов себе в верлібрі, хоча я знову ж таки, я повертаюся до римованого час від часу. У мене є римовані вірші. От. Але чому варто набити базу саме римовану? Аби в верлібрі відчувати ритм. Ритм, своєрідний ритм, ти мусиш подати. Оце отак. Так. Тобто це продумана вже тема. Ні, це так вийшло. Зараз чи взагалі? Взагалі так вийшло. Але от я розумію просто, як це відбулося. Що мені класична форма допомогла зрозуміти ритміку. Допомогла давай спробуємо от зараз такий коротенький експеримент. Чи зможеш знайти свій, як я своєю лексикою користуюсь, риморитмічний вірш і після нього відразу повний верлібр. Куди вже верлібрище? Верлібрище віще. Ну, враховуючи, що тут якраз ми знаходимося недалеко від гори, де віще Олег закінчив свій земний шлях, та це особливо цікавий пошук буде. А поки Віталчик шукає, я тільки скажу, що там верлібр чи слабутоніка – це питання техніки поезії, а не форми поезії. Форма поезії, до речі, з латини форма – це краса, одне зі значень. Форма поезії, краса поезії – це образи, симфори, метафори. Оце є поезія. Чи це римована, чи це білий вірш, чи це верлібр, чи це сонет – це все техніки поезії. Але про давній Греції це я знаю точно. Я знаю точно. Вибачте. Приберемо цей вислів. Я знаю, що про давній Греції вони читали все під ритм. Незважаючи на риму, чи була, чи не було. Ну, це ще задовго до цього розподілу. Взагалі, давня грецька мова, вона надзвичайно мелодійна, і там навіть сама розмова звучить як пісня. Тут слід зважати на те, що все змінюється. Ну, ж таке гераклітівське пантерея, все тече, все зміниться. Те, що війшло потім в хрестоматії. От дуже довго навіть були суперечки про його книга, цього великого Геракліта Темного. Чи вона була, чи не була. Це перша суперечка, таки була вже більш-менш як консенсус. І друга суперечка, чи це була книга віршів, чи це була книга не віршів. Суперечка знята, вважається, вона написана давньогрецькою мовою такою мовою, що це не могло не бути поезією. Ваня, зупиняйся, ти чудовий. Так, шановні друзі, я шаную, я раджу вам вже готувати вуха. Готуйте їх, готуйте, робіть їх бездонними, бо тут море інформації, це не просто відерце і не просто мішечок Санта-Клауса. Це бер без дна. Бездонний. Ну, а я бачу, що пан Білозір вже готовий, тож почнемо. З римованого. Я босо ступаю на скло, перша кров солодка і міцна. Між тобою і мною було літо і весна. Я босо одягнений в душу, ти босо, і все. Я плаваю мілко, бо суша душу до тебе неси. Першокоровно, позачергово, скло колюче із-під пляшок.
і вино розлите сливове, і кров проступа крізь пісок. Ти босо йдеш, я босий. От щастя стаю на скло. За мене хапається осінь, якої у нас не було. І тепер до тяжкого. Чому тяжкого? До вільного. Ну, я б не сказав, що це досить вільно. Воля, це, знаєш, таки... важкий хрест, її треба вміти нести. Ну, тоді так. Є цикл віршів, який називається «Вино убієнного», це про Селіція, їх 10 уже, тому що був уже після видання книги, було написано 10-й вірш. А зараз 8-й. Селіцію. Ходором йду, от щастя такий безпритульний. Ні пристанища, ні сорочки, ні Духу Святого у мене нема. Перше Різдво, старе откровення молодого грудневого снігу і темне крило накривають докіль усі благородні єства. Селіцію, вкотре у пам'яті згадую власної щирості жест. Минулого першого снігу, хоч і листя горіхове ще цвіло, я писав тобі першого листа, ніби росі на фіолетовій лусті чогось летючого. Безвольності думки моєї, як дим вулканічний, і омана хтивого слова мого тобі отзвін голосу людського на далекому острові хижих тварин. І стрімкі поривання мої ти складаєш у цілі, як розкидані цілунки і пелюстки по тілу такого свого й далекого миролюбства й спокою. Біла гілка Селіцію нині лежить на твоїй пишній могилі. Я вчора туди приходив, як приходять до моїх воріт пси. Ти раптом покинув всесвіт, і глобальне стало мізером, бісером, пусткою, плямою у оці. На твоєму хрестику пише літера золота. Умійте любити живого, навчіться прощати йому. Плачте за ним, бо як туго поцілує до уст його смерть, не кричіть, що ви віри не ймете, як одиноко він вмер». Ну так, це інше. Це те ж саме, але це інше. Ні. Я зараз, скажімо так, я не дивлюсь на м'ясо, дивлюсь на скелет. Ну добре, а коли ми говоримо про ритм і відсутність, не так, про ритм і риму, і відсутність рими, але присутність ритму, ми можемо згадати реп. Це теж відсутність класичних ритмічних форм, але разом з тим там присутня рима. Але там своя ритміка. Що ви мені скажете на це? Ну, як що класичні сучасні поети скажуть про класичних вуличних поетів? Повторю ще раз. Поезія – це метафори, образ, симфори. Тут неважливо, чи вони розлиті просто в тексті, який ніяк не розкиданий сторінкою, просто це так звана поезія в прозі, чи це якась дуже сувора регламентація, подібна до сонету, або менш сувора, як це в репі. Тобто не це важливо, насправді. Ритм тільки допоміжний засіб може бути, а може і не бути. Образи, метафори, симфори – оце поезія. Є образи, є метафори, є симфори, є поезія. Немає образів, немає симфор, немає метафор. Це може бути заримовано, але це не буде поезія. А тепер давай так. Реп – це проста мова. Можливо, тому цей різновид поезії або римування, віршування більш популярний, аніж поезія як така, яку ми розуміємо класичну, скажімо, так? Як я вже згадував, мова поетів і думки поетів – це щось, в принципі, абстрактне. Адже певними образами, символами, алюзіями, порівняннями вони наближають до сучасності, але це образи, порівняння, алюзії і так далі. Я особисто вважаю, що читати поезію – це фактично як читати будь-який філософський твір, тому що треба перечитувати. Завжди треба перечитувати, по декілька разів. Тоді ти я особисто кажу, тому тепер тоді я починаю принаймні по-своєму, але думаю, що розумію те, що вкладав автор. І в мене стоять сталі форми, які красиві, да? Тому що закінчена форма, вона є і є краса, фактично. Значить, як наблизити класичну поезію до соціуму, який звик сприймати простоту? Просту простоту, я б навіть сказав. Віталій. Ну, взагалі,
час все наблизить. Просто ця масова культура, вона зараз сприймається активніше. Так вже давно, насправді давно вона сприймається активніше. Давно. Ну так, от це просто. Але поезія справжня, навіть на неї є поціновичі. Я хочу сказати, що не все так жахливо, як ви тільки що описали. Я жахливо описав. Так, ну не все так трагічно. Ну, навіть слухай, я взяв настрою від чорного воронячого пір'я трохи. Так, так, от не все так погано. Є люди, які справді цікавляться, їх не так багато, як би хотілося, аби це було. Було теж на широке коло, але люди є. І є хороші приклади, коли є хороша поезія, і яка справді продається. Ну, ти кажеш, тобто, що це споживається. Насправді це споживається. Ти кажеш, що споживач є. Так. То мені здається, що не відсутність споживача або кількості споживача, а скоріш відсутність уваги ЗМІ до поетичної ланки нашого культурного суспільства. Оце є проблемою. Що ви думаєте про це? Ну, я так скажу, власне, з чого я хотів почати. Що те, що тут ми сидимо в тебе на передачі запрошені, це вже дуже добре, і це вже великий крок до вирішення проблеми. І просто дві коротенькі ремарки. Та? Тобто, от, знову ж таки, згадується з Євангелія багато кликаних, але мало обраних. І поезія – це камінь, який не можна стравити, тому він не споживається. Вона не споживається. Його треба лупати, як сказати. Не треба, не можна лупати. Та? Тобто, вірш... Треба, не треба, так. Такий, такий вірш, який можна кинути в вікно, і воно розлетиться на друзки. Та. Може бути і таке. Ну, давайте спробуємо зараз трішечки зробити такий до масового ринку звернутися, яким чином. Я попрошу Віталія. Наша передача просто підходить до закінчення. І я попрошу Віталія прочитати вірш свого улюбленого поета, як це є вже традицією в нашій передачі. Ну, я взагалі хочу сказати, що це не до масового я буду звертатись. Я звертаюсь до Івана Драча, а який... Це вже став... масово, це вже... Ну, масово, але не все його є масово. Сама постать пана Сама Драча, постать, це ну, вже... звичайно. Ну, тоді було все простіше просто. Можливо. Да, тоді це дозволяло. В чомусь було простіше. Іван Драч, мікрофон Криниці. Ввечері, коли село засинає, параска по воду йде. Старенька, легенька парасочка в глибоку криницю відро занурює і каже в криницю, як в старий мікрофон. А криниця з'єднана з морем, а море за мільйонів кілометрів, а в морі на атомному човні Паращин Петро капітаном приходиться. І каже параска в криницю синові, бо криниця із океаном спаровані, каже мати синові у відро, ходила на буряки. Помагала Василеві Наталці, бо запарилась коло дітей і коло буряків, а ти прийшли фотографію в школу. Директор наказував і просив. Ті ліки японські, які ти прислав, дуже мені помічні, підходящі, прийшли ще ті мотрі. Ще б, може, казала, що тітка Параска. Трактор проїхав, усе перебив. Насмішкуватий онук засвітив із кабіни зубами. «Бабо, що там дядько Петро одвітив?» Голову йому не розбийте, обережно з відром. А от коло ворота ж сичить, дивується баба Параска. Грамотні онуки, не знають, що криниці спаровані з океаном. Стоїть Петро на капітанському містку, аж гульк відро коло нього у воду падає. А звідти з відра материн голос. Розказує йому, що так, що не так. Говорящим письмом розтолковує, правду усю розчовпує. Сам казав. Вертає старенька Параска, на коромислі руки розкрила, а відри, як очі великі синові, зорями повні до дна. Шановні друзі, це була передача «Поезія Київміста», на якій сьогодні привидом містичним чином, пройшовши крізь всі стіни, з'явився Іван Крюгер. А гостем сьогоднішньої передачі був Віталій Білозір. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. На все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба. Лиш картлі совреба. Поезія Київміста. На Київ 98 FM.